Уявіть собі таку картину. Ви стоїте вранці на зупинці тролейбусу. Теплим зимовим ранком, коли йде дощ, віє вітерець. Уявили? От я теж стою одного ранку на такій зупинці, на такій погоді. І щось там зверху мене взяло і повернуло, так я подивився на всіх оточуючих. І побачив, які всі хмурі люди, вони хмурі, сердиті. І чекають тролейбуса, щоб вскочити в цей тролейбус, щоб десь. А в мене був такий настрій, що я був закоханий в життя на цю хвилину. Я подивився навкруг них і сказав, що треба радіти життю. І мені зробити з цього письмо, тому що я перед цим, я точно так, як вони, колись стояв на зупинці, і теж був хмурий і невеселий. А сьогодні я зрозумів, що треба радіти життю. Я зробив такий висновок, що треба змінитися. І я змінився. І пройшло 100 років. До мене прийшов мій товариш і попросив, у нього були проблеми з здоров'ям, він попросив у мене поради. Він мені розказав свою життєву ситуацію. Я вислухав його. Почав йому давати поради, як йому змінити своє життя, щоб йому було краще. Він мене вислухав скептично. Сказав, що змінити життя він може, але ж не так, як я йому раджу. Він може змінити життя таким чином, щоб це не протирічило його думкам. Я зрозумів, що таким чином він нічого змінювати не хоче. І я згадав свій вислів, колись я придумав, і це як правило на все моє життя, що ніхто не любить правду, починаючи з мене. Всі люблять компліменти, похвалу, критику ніхто не любить. Тому я вам розкажу про свою правду, а ви вже зробите висновки. Правда, вона має таку властивість, вона поліпшує ваше життя, якщо ви до неї відноситесь з розумінням. Ви можете зробити якісь висновки. Вислухавши мене, ви можете зробити якісь висновки. Наприклад, ніколи більше з цією людиною не общатися. Не бачитись. Або піти в вік щастя. Або ще якийсь третій висновок. Але треба самому собі казати правду, щоб брати відповідальність за своє життя на себе, а не на оточуючих. Всі ми знаємо, що нам не дозволяє бути здоровим екологія, гени, ну і трошки наш спосіб життя. Насправді, екологія і гени на 10-му місці, а на перших 9-ти наш спосіб життя. Як ми себе ведемо? Чи ми рухаємось, чи ми лежимо в ліжку, чи ще ми чимось займаємось. І ось мої три кроки до кращого життя. Перше, я кинув пити, курити і лаятись в один день. Так вийшло. Другий крок. Я схуднув на 10 кілограмів. Коли я кинув пити, курити і лаятись, я потрошки почав гладшати. Апетит появився здоровий, смак появився,
запахи появились, все з'явилося. І я почав потрошки гладшити. Я не придавав цьому значення. Коли в один день я осознав цю проблему, я сказав, треба з цим щось робити. І я почав думати, що всі хочуть похудати, щось вони не те роблять. Я купив собі ваги, поставив їх і сказав, 30 грам в день. Ну я ж гладшав, то потрошки, потрошки. Не треба худати там на кілограми на день. Треба так, як і гладшити. От я вранці встав, на ваги подивився, повернувся і пішов. Ніяких сніданків, ніяких обідів, ніяких вечерів. Прийшов і пішов тендропарк. Час походив там, прийшов, став на ваги. Нічого не змінилося. Пішов оп'яти. Потім ввечері прийшов, так можна вже щось з'їсти. Отак, оце мій досвід, це моя правда. Ну і третє, що я хотів сказати, я прочитав Дейла Карнегі, його книжка. Як здобувати друзів? Як подолати неспокій і почати жити. У нього три книжки, ну це вона найбільш корисна для нас. Я з цією книжкою зробив якісь висновки і почав практикувати, що там пишеться такий випадок, такий випадок, такий випадок. Я їх примірював на себе, і ці випадки, коли якісь в мене в житті були випадки якісь, я почав реагувати на це інакше. Що я хочу сказати? Жодний лікар не дасть вам здоров'я. Успіх лікаря 20% в вашому лікуванні. 80% залежить від вас. І лікар вам може допомогти, коли у вас загострення. А коли у вас хвороба хронічна, то ви її можете змінити тільки способом життя. Ну і ще, що хочу додати, що спосіб життя – це не самоціль. Самоціль – радуватися життю, любити життя, ну і себе трошки. Дякую.